Привіт, давай приготуємо міні-кардоги. Тобі потрібно кукурудзяне або пшеничне борошно, перемелена кукурудзяна крупа, яйце, молоко, сосиски, розпушувач, цукор, сіль, спеції за смаком. Спочатку змішуємо усі сухі інгредієнти, потім додаємо яйце, молоко та збиваємо до однорідної маси. Вона не повинна бути дуже рідка. Сосиски обвалюємо з усіх сторін борошні та одягаємо на шпажки. Наше тісто наливаємо у великий стакан і обережно пускаємо туди сосиски так, аби тісто покривало їх рівномірно з усіх боків не дуже товстим шаром. Нагріваємо олію до 180 градусів та смажимо сосиски до золотавої скоринки. Це займе приблизно пару хвилин. Їсти кардоги я раджу з улюбленими соусами. Смачнесенького!